такий гарний вечір, коли ми зібрались знову, скажемо «Слава Ісусу Христу!». Ми продовжуємо наше молитвене общення перед Господом з такою біблійною традицією, таким названням, де не називає цей світ так, але воно називається «Піст і молитва». І в нас покладена така ціль перед Богом. Ціль дуже важна і ясна. І для нас всіх вона дуже-дуже відома. Це молитись о силі Святого Духа, яка потрібна для всіх нас. Для тих, хто не хрещений Духом Святим, потрібно хрещення. Для тих, хто хрещений Духом Святим, багато кому треба обновлення. Треба багато для нас сили Господньої, щоб нам бачити діло Господнє. В Слові Господньому є написано один такий вираз. До одного чоловіка сказано так. Каже, коли з тобою над тобою збудуться всі ці знамена, які тобі предсказані, і ти станеш пророкувати разом з іншими пророками, ти станешся іншою людиною. Ну, кажеться, браття, сестри, був єврей як єврей, із коліна Веніамінового, і був чоловік, як всі люди, але треба, щоб він став інакшою людиною. Браття, сестри, ви знаєте, для нас треба інколи стати інакшою людиною. Бачити не тільки те, що нас часто говориться, що в нас холодильники повні, ми говоримо часто, що в нас і пенсію дають, і те інше, і на машинах їздимо. Це добре. Ми задумуємося, браття, за те, що сьогодні світ гине. Ми пам'ятаємо не пару неділь назад, тому був великий землетрус. До десятка тисяч людей за пару хвилин загинуло. І де в ті люди? Куди вони війшли? Може, вони без Бога, може, вони не знали істини Божої, і вони назавжди уйшли. Що ми робимо для цього? Чи ми думаємо, чи ми вважаємо за це? Нам треба бути інними людьми, як цей світ. Нам треба сила Господня. І тому я перед початком нашого зібрання хочу таку, як кажуть, основу проповіді і основу нашого зібрання положити, де сказано в книга «Дій апостолів», переді мною брат Павлік читав ці слова, я трошки далі прочитаю. «По сьогодні суддя спрашивали його, говоря, не в сіє лі время, Господі, восстанавливаєш ти царство Ізраїлю? Он же сказав їм, не ваше діло знать времена или сроки, которые отец положив своїй власті, но ви приймете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелем в Иерусалиме, и во всей Иудее и Самарии, даже до края земли. Сказал сие, он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида их. И когда они смотрели на небо, во время восхождения его вдруг предстали им два мужа в белой одежде и сказали, «Мужи галилейские, что вы стоите смотрите? Сей Иисус, называемый, вознесся от вас на небо, придет же таким образом, как вы видели его восходящим на небо». Тогда они возвратились в Иерусалим, с горы, называемой Ильон, которая находится близ Иерусалима, в расстоянии субботнего пути, и, придя, зашли в горницу, где пребывали все апостолы. Все они единодушно пребывали в молитве, в молении с некоторыми женами. Мы вертаемся в наших таких коротких рассуждениях наших над Словом Божьим в далеку давнину, де ми згадуємо ці важні события, які происходили на цих днях. Це було розп'яття Ісуса Христа, предательська зрада Іуди, учні, які були, розбіглися хто по своїх справах, і так далі можна багато що говорити. Але написано, що Ісус з многими достовереннями їх являвся 40 днів і достоверяв. Якщо не вшиваюся, кажеться в Біблії,
В Євангелії 10 раз указується, що Ісус Христос являвся своїм учням. І ось коли вони ось так прийшов такий гарний сороковий день, я не знаю їхніх почуттів, їхніх думок, я не знаю, як вони зібралися, я не знаю, що один раз Христос сказав їм назначену зустріч, що після Його воскресіння Він їх буде чекати в Галілеї. Інші місця сказано, що Він внезапно чи неожидано для них появлявся серед них. Так появився в кімнаті, де вони були зібрані, і, кажеться, без такого прямого фізичного проявлення, відкриваючи двері, чи, можливо, інший засіб, Христос появився серед них. Але ось цей раз вони зібралися на горі Іліонській. І ось тут вони бачать свого вчителя, з яким були так близько, які так і з ним багато общалися, були багато говорили з ним. І я думаю, що коли, це моя така думка, що коли вони його бачили, коли він воскрешав із мертвих, коли він давав очі сліпим, коли він робив необикновенне чудо, вони радувались, що вони були поруч радом такого явного сильного вчителя. Де хто з нас проти такого? Я пам'ятаю, у своє время я працював з одним дуже таким хорошим чоловіком, який був на посадовій посаді. І мені дуже сподобалось, що він був сильно справедливий. Він багато що мене навчив. Він був справедливий, пунктуальний. І мені дуже приємно було з ним працювати. Тому що ця людина сказала слово, слово було діло. І я думаю, тим більше для учнів, які з часом, переконавшись, навіть засвідкували самі, що ти є Син Божий, Ісус Христос. Хоча Христос сказав, каже, що не плоть і кров вам це відкрили, але самі Отець мій Небесний. Але ось вони сьогодні на горі Іліонській. В їх знов, напевно, ті самі почуття, ті самі думки, щось буде Ісус робити. Але Він їм оставляє одне таке важне завіщання. Він оставляє їм таке завіщання, говорить, каже, оставайтесь в Єрусалимі до того часу, покуда не получите Духа Святого. Хоча за Духа Святого він говорив багато раз. І особливо на останніх днях перед своїм розп'яттям і після свого воскресіння він декілька разів нагадував про Дух Святий. А ось тут знов їм говорить. І ви подивіться, ми знову знаходимо те слово, яке говорить, коли зійде на вас Дух Святий, які ви станете? Ви станете моїми свідками, станете інними людьми. Ви підете свідкувати Слово Божеє, ви підете свідкувати Євангеліє, ви підете свідкувати Ісуса Христа розп'ятого. Слава Господу! І ви знаєте, в цей час вони дивились на Ісуса, що Він говорить. Але ось вони побачили не таку важну картину. Картина, яка осталася в їхніх очах і перенесли на сторінки Євангелії. І ця історія дійшла й до нашого часу. Слава Ісусу Христу! Коли Він ось так говорив, Він почав підійматись від землі. Коли Він їх благословив, Він почав підійматись від землі. І вони пильно дивились за ним. Він не дав їм таке поручення, як похоже, колись сказав Ілія для Єлисея, чи, можливо, ж якусь іншу їм сказав задачу, щоб вони вирішали до цього. Но він їм сказав слова, що ви не відлучайтесь від Єрусалима, поки не получите дар Святого Духа. І на цих словах, оставивши їх, він піднявся на небо. Дорогі браття, сестри, і вони в цей час, ви знаєте, ми читаємо, що так само вони пішли з гори Іліонської, і вони не пішли займатися своїми справами. Вони не пішли, можна сказати, так як подібно, як після смерті Ісуса Христа. Хто ловив рибу, хтось інакше путям робив справи свої. Але сказано, що вони були в горниці і постійно перебували в молитвах і моленіях. Браття, сестри, я вам хотів би сказати, подумайте уважно. Ми сьогодні маємо
похожий день, такий, як мали колись учні Ісуса Христа. В інтервали поміж Вознесінням і сошествія Духом Святим вони перебували в молитвах і моліннях. Ми знаходимося сьогодні в такому самому інтервалі, і так само ми сьогодні зібрались, Друга Церква, щоб перебувати в моленні і моленіях перед Господом і Ісусом Христом. Да благословить собрання цієї Бог. Алілуя! Да не спошле Він свою благодать і силу свою на народ свій, який ожидає Його благословіння. Браття, сестри, давайте ми трошки потрудимося над цією важною справою. Бо мужі, які явилися їм, сказали ангели, тобто, сказали, «Сє Ісус, який вознесся, таким образом Він оп'ять прийде сюди». Він прийде, і Його прихід буде сказано, що Він для церкви, так само, як для учнів, назначив місце, де буде ця чудова зустріч. Учні зустрілися з розп'ятим Ісусом Христом в Галілеї, а ми зустрінемося з Ісусом Христом на хмарах. Алілуя! Це є наша радість. Це наше утішіння, це наше є подвізання, щоб нам досягнути цього. Але він сказав, що каже, в цей період, поміж його вознесінням і до його приходу, ми повинні робити, получити дар Святого Духа, бути ісполеними, бути іними людьми. І в цей момент ми повинні свідкувати Слово Божє. Ми повинні бути євангелистами, проповідниками, місіонерами, проповідувати Слово Божє. Ми повинні цінити кожним грішником, який живе на цій землі, старатися, яким чином преподати йому вістку спасіння. Браття, сестри, в нас є багато різних моментів, якими ми можемо служити, якими ми можемо попрацювати для Царства Божого. І тому для нас треба сила Господня. Ми переживаємо за наших дітей, про яких ми молимося постійно, що багато із них не хрещених Духом Святим. Браття, сестри, ми повинні за це молитись. Ми повинні молитись, щоб вони перестали дивитись свої телефони і брати їх в собрання в Дом Божий. Ми повинні молитись про те, щоб вони стали іними дітьми, ісповненим Духа Святого і сили Його. Ми повинні молитись, щоб ми, служителя, були ісполнені Духом Святим, могли мазати оливою людей, і вони були ісцілені своїх недугів. Про це наша нужда сьогодні. Про це наша молитва перед Господом. І в цей час, браття, сестри, давайте ми преклонимося перед лицем Божиїм, призовемо Його ім'я, хай Господь пошле своє благословіння і наші серця хай прибудуть в благодаті Божій. Йому слава навіки. Амінь.